на всі 100. 100% енергії ранку. Я взагалі почав займатися, ну, професійно їздити ралі з 2010 року, як тільки в Миколаєві відновили цей вид спорту. І перший мій пілот, з яким я починав цей вид спорту для себе пізнавати, це був якраз Фелікс Кузнєцов. Потім на деякий час я їздив сезону 2 чи 3 з Вячеславом Ігачовим, це президент нашого автомобільного клубу. І знаємо, спілкувалися. Яка повернула так автоспорт до Миколаївської області. Потім після того була перерва років 4. Я взагалі не їздив ралі. Як ви знаєте, останні 2 роки вже в Миколаєві не проводилися подібні змагання. І коли ми дізналися, коли Вінницю перенесли, мав бути етап Вінниці, я перенесли в Миколаїв. І ми так спонтанно вирішили згадати старе і представити Миколаїв наш на домашніх змаганнях. Чому б ні? У якому класі ви боролися і скільки взагалі у вас було конкурентів? Ми боролися в класі П5, це машини, автомобілі об'єм на 1,4 літри, до 1,4, це саме якби такий наймолодший клас. І в нас на момент гонки було заявлено 6 екіпажів в нашому класі. Це враховуючи нинішню ситуацію, це непогано, тому що наш клас і клас, і ще 2 класи були там, де більше 6 машин. Бо було 2 класи, де взагалі був один заявлений екіпаж, він не доїхав, клас не відбувся. І другий клас був там, в них було 3 екіпажі. Тому в нашому класі було 6 екіпажів, але там перед самою гонкою вже там екіпаж з Херсону, він не стартував. Тому якби в нас було по факту 5 екіпажів, ми приїхали другими. Так, ви отримали другий результат. Що вам не вистачило, щоб забрати ось це перше місце? Ну, дивіться, якщо так просто для загалу, да, для так. Широкого, то ми приїхали другі, Але той, хто розуміється там на хоч трошки в гонках, він дивиться ще так само час проходження ділянки екіпажем. Тому перше місце зайняв екіпаж, який має більш сучасну підготовлену машину. Це наш екіпаж Київ Івано-Франківськ, правильно? Це Білоусов Ігор, так, і Олександр Арич. Так. Це хлопець Івано-Франківський, він живе в Одесі, займається. Ми, скажімо так, їм програли по всіх статтях, тому що 5 років була перерва, ми не їздили. Наша була задача така, ми мали ціль, мету, да, фінішувати вдома. Вже як вийде, так і вийде. Тому що якби, в першу чергу пілоти ставлять за основу це фініш, тому що ви знаєте, що це спорт технічний і не все залежить від спортсменів. Якби ми не готувалися, але техніка може внести свої корективи і ти можеш або взагалі не стартувати, або десь зламатися серед гонки, або навіть на останніх метрах, не те, що кілометрах, а метрах можеш не доїхати до фінішу, якби, і якщо ти йшов перший, то ти просто будеш не в заліку. Тому ми якби ставили за мету в зв'язку з тим, що ми давно не їздили разом, тому що ралі – це така дисципліна, де пілот і штурман, вони мають якби працювати як команда. Немає таких екіпажів. Такий тандем має бути. Да, тандем, тому що пілот має довіряти повністю штурману на 100%, тому що штурман диктує, да, стенограму, тобто він дає рекомендації пілоту. Штурман має не збитися, не загубитися на трасі, тобто все якби має працювати злагоджено як годинник, скажімо, як єдиний механізм. Ми їхали в такому режимі і щадящому, да, там таку для техніки і для нас самих, тому що ми знали, що деяка помилка вона може призвести до якихось непередбачених наслідків. Траса була дуже слизькою через пиляку, тому що було жарко, пильно. Траса у Зачевську одна з найскладніших, яких я бачила особисто. Вона робоча траса, там багато поворотів, багато такі є небезпечні ділянки, там перепади і в яму, і повороти такі вони йдуть якби з трамплінами в прыжках. На жаль, ралі така дисципліна, що і складно технічно охопити всю ділянку, тому що спецділянка вона має там раніше в Зачевському була 22 кілометри.
спецділянка. Зараз її трошки скоротили, вона була там біля 16. Ще запитання на останок. Так, скажіть, будь ласка, чи будете ви далі брати участь? Я так розумію, що наступний етап вже він Кубку Лиманів буде не в Миколаєві, так? Наступний етап 15-16 серпня, він буде в Одесі. Ми якби самі готові фізично їхати. Як техніка, що нам вона скаже. 100% енергії ранку.